В Україні з 1 січня до 2 травня триватиме кампанія декларування доходів громадян, отриманих 2018 року. Декларують доходи і задля отримання податкових знижок. Цього року розширено перелік витрат, дозволених для податкової знижки. Детальніше розповість Ольга Іроденко. Відповідно до норм Податкового кодексу України, обов'язок подавати декларацію виникає при отриманні доходів від осіб, які не є податковими агентами, або якщо ці доходи не підлягали оподаткуванню. Також потрібно декларувати доходи від підприємницької або незалежної професійної діяльності. Детальний перелік доходів, при отриманні яких обов'язково потрібно їх декларувати, розміщений на сайті ДФС в області. Податкові декларації громадяни можуть подати до центрів обслуговування платників податків за місцем податкової адреси або самостійно, або за довіреністю. Також вони можуть направити засобам поштового зв'язку з повідомленням про вручення і описом вкладення. Але в таких випадках декларація повинна бути подана за 5 днів до закінчення граничного терміну. Також громадяни декларацію можуть подати засобам електронного зв'язку через електронний кабінет платників податків. При наявності особистого ключа електронного цифрового підпису громадяни можуть скористатися новим електронним сервісом при заповненні декларації. З 2019 року Державною фіскальною службою України запроваджено новий сервіс в електронному кабінеті платників податків щодо часткового попереднього заповнення декларацій про доходи, який формується з облікових даних платника, з даних Державного реєстру фізичних осіб про отримані доходи, а також з даних про об'єкти нерухомості і рухомого майна. Зазначений сервіс дасть можливість платникам скоротити час на заповнення декларації, також мінімізувати помилки при заповненні декларації і завантажити в режимі онлайн додаткові документи, які необхідні для подачі декларації. Дані щодо отриманих доходів за 2018 рік в повному обсязі буде сформовано у Державному реєстрі протягом 50 днів після закінчення року, тобто 11 лютого 2019 року. Також тепер значно розширено перелік витрат, дозволених для надання податкової знижки. Скористатися податковою знижкою можуть громадяни, які сплатили кошти на навчання в закладах, вітчизняних закладах дошкільної, позашкільної та загальної середньої освіти. Скористатись податковою знижкою можуть і громадяни, які мають статус внутрішньопереміщених осіб, які у 2018 році сплачували кошти за оренду житла. Але такі повернення, такі знижки можна отримати тільки дотримавшись умови, що зазначені громадяни або члени родини першого і другого ступеня споріднення протягом року не мали житла, придатного для проживання за межами окупованих територій. А також такі громадяни не отримали з бюджету фінансових виплат на оплату оренди житла. Задекларувати свої доходи для сплати податків громадяни зобов'язані до 2 травня та до 1 серпня сплатити задекларовані суми.